Хмельницька міська рада виділяє 5 мільйонів гривень на заходи щодо протидії поширенню вірусу. У місті перенесли всі масові заходи та дезінфікують людні місця, зупинки, громадський транспорт, ринки. Від завтра розпочнеться дезінфекція центральних вулиць міста і багатоквартирних будинків. Мова про ліфти, про поручні, про двірні ручки, тобто те, до чого дотикаються люди, і те, в принципі, що може бути переносником безпосередньо вірусу. Ми реально хочемо дезінфікувати всі будинки. Перша партія експрес-тестів на коронавірус вже є в міській інфекційній лікарні. Лікарі забезпечені всім необхідним для індивідуального захисту. Медперсонал, що працюватиме із хворими з підозрою на коронавірус, отримують муніципальну доплату. Паралельно місто закуповує інше обладнання. Наразі ми маємо в місті 40 апаратів штучної вентиляції легень в різних медичних закладах. Медики в інфекційній лікарні всі забезпечені засобами захисту. Хорошим, якісним засобами захисту, власне, забезпечені. 200 костюмів ми чекаємо сьогодні на вечір. 50 тисяч масок ми сьогодні маємо так само. При потребі карантинні заходи будуть оперативно посилюватися. Поки що про обмеження в роботі ринків, розважальних центрів мова не йде. Але ситуація може змінитися в будь-яку хвилину. Звичайно, що такі рішення, в першу чергу, мали би прийматися на рівні держави. Бо я вважаю недостатнім, коли Хмельницький закривається, да, інший населений пункт – ні. А поки що лікарі радять уникати паніки та дотримуватися звичних засобів гігієни. Частіше мити руки та уникати багатолюдних місць. Юрій Куручка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. Ті 8+.